Євген Федорчук – батько 13-річного Олексія, якому лікарі поставили діагноз аутизм. З моменту народження дитини, якби дитина довго не розмовляв, ми думали, що коли це пройде, і все буде як у звичайних нормальних діток. Час йшло, нічого не змінилося, ми стали ходити по профільним спеціалістам і, к великому сожалению, узнали, що у нашого дитина існує така болезнь, як її називають, розстройство аутичного спектру. В 17-му році родина поїхала до Ізраїлю, де вони познайомилися з методом прикладного аналізу поведінки ABA. Спеціаліст спочатку вивчає і спостерігає поведінку дитини, а потім розробляє стратегію навчання. Робота за такою методикою дала помітні результати. Як каже батько зараз, Олексій розмовляє, співає і малює. Сама основна задача, яка у мене стоїть, це соціалізувати дитину, щоб потім в дорослій житті він міг сам себе обслуживати. Є кілька моментів, где, к чему у него есть стремление, чем он хочет заниматься. Одно из них, это вы увидели, услышали, это музыка. Может быть, будет петь. У Харкові є центр, де з дітьми-аутистами працюють за методикою прикладного аналізу поведінки ABA. Терапію привезла з Ізраїлю волонтерка Ніна Макаров. Дівчина каже, зараз у світі на аутизм хворіє одна дитина з 59. Не підходить. Давай далі. Методика ABA – это одна из самых эффективных методиков на данный момент во всем мире, которая работает с особенными детками, которая их развивает, обучает их новым навыкам, корректирует их поведение. Эта методика очень популярна в Израиле и в Америке. Сюда мы решили ее привести в чистом виде, как она на самом деле должна быть. Зараз центр відвідує 30 дітей. За словами працівників закладу, консультації для батьків особливих дітей безкоштовні. 2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблему аутизму. У Харкові будівлю центру підсвітять синім кольором на знак підтримки людей з цією хворобою. Олена Верекомська та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».